Росію масовано обстріляли. Цілі регіони вкривають вибухи. Дісталося, схоже, навіть до Москви. Горять аеродроми, ймовірно, із літаками. Почалося дещо дуже страшне для рашистів. Скільки вибухів РФ і одночасно, ймовірно, ще й не бачили. Паралельно ударили і по Криму, де атакували ворожі порти й кораблі. Схоже, рашисти мають гарний стимул, щоб почати каятись у своїх гріхах перед Україною. Як це відбувається, дивимось у відео. Вітаю всіх, будемо говорити про важливі новини. Не забудьте підписатися, поставити свою вподобайку та залишити коментар під цим відео. Потужні вибухи лунали по регіонах Росії. Як звітують у Міноборони РФ, найбільша кількість дронів буцімто приземлилася у Ростовській області. В мережі місцеві жителі бідкались на дрони та потужні вибухи, які лунали відразу у кількох областях. Вороже Міноборони традиційно відзвітувало про буцімто успішне відбиття атаки. Окупанти заявили, що нібито помітили 75 безпілотників. Найбільше дронів фіксували у Ростовській області. Як повідомляють окупанти, там побачили 47 безпілотників. Місцеві публікують фото та відео пожеж та задимлення чи то від прильотів, чи то від успішної роботи рашистської ПВО. Крім того, від подих рашистів вибухнула та обвалилась будівля торгівельного центру в одному з міст на Ерефії. Значна частина будівлі рухнула. Під завалами все ще перебувають люди. Вибух стався в торговому центрі в місті Апшеронськ Краснодарського краю Ерефії. ТЦ почав працювати з 8 ранку, а вже за кілька хвилин пролунав вибух. За попередньою інформацією, причиною цього був витік побутового газу. Частину будівлі повністю знесло. До всього, у Ростовській області дрони впали на аеродром у Морозовську, адже над летовищем здійнявся густий стовп чорного диму. Також рашисти заявили про атаку 17 безпілотників буцімто над Чорним та Азовськими морями та по Криму. Рашистська влада не в змозі приховати успішні наслідки бавовни у Краснодарському краї. Мережею тим часом шириться відео, на яких полум'я облизує багатостраждальний нафтопереробний завод у Туапсе. Місцеві жителі Туапсе чули до 5 гучних вибухів у районі нафтобази. Пізніше тамтешня влада повідомила нібито про 8 дронів над регіоном. Також там пролунала друга серія вибухів. Цього разу російські ЗМІ поширили інформацію про падіння уламків безпілотних літальних апаратів на територію НПЗ, внаслідок чого виникла пожежа. Так званий МНС РФ і визнало, що внаслідок атаки дронів була пошкоджена інфраструктура нафтобудови. Полум'я охопило площу у 50 квадратних метрів. До гасіння залучали 31 одиницю техніки та майже сотню надзвичайників. Як повідомляють джерела, за атакою на Туапсе Інський нафтопереробний завод стоїть головне управління розвідки. За інформацією джерел, у воєнній розвідці безпілотники в небі над Туапсе було зафіксовано близько 3-ї години за місцевим часом. Під час першої хвилі атаки рашистська ППО намагалася збити відразу 4 дрони камікадзе. Пізніше, близько 6:25 у районі НПЗ пролунало ще щонайменше 2 потужних вибухи. Після чого на території об'єкту розпочалася пожежа. Наразі уточнюється ступінь ураження об'єктів військово-промислового комплексу держави-агресорки. До слова, НПЗ у Туапсе не вперше зустрічається з бавовною. За даними Reuters, після одного із таких побачень нафтопереробний завод припиняв свою роботу. Що цікаво, близько 90% продукції підприємства йде на експорт. НПЗ входить до складу нафтової компанії «Роснефть». Його потужність становить близько 12 мільйонів тонн на рік. Про вибухи у Ростові пишуть у місцевих телеграм-каналах, а також публікують різні кадри з районів вибуху. Наразі місцева влада не коментувала вибухи поблизу аеродрому. Окупанти оголосили тривогу через загрозу безпілотників. Сирени лунали і у Ростовській області. В мережі почали з'являтися повідомлення про потужні вибухи у Морозовську Ростовської області. Місцеві жителі бідкались на атаку дронів і охоче ділилися кадрами у мережі. Так, на одному з відео можна почути звук, який нагадує про літ безпілотника. А згодом можна побачити і сам дрон. Згодом у Морозовську пролунали вибухи. Місцеві жителі стверджують, що вони лунали поблизу військового аеродрому. Окрім того, в мережі також опублікували кадри, як після вибухів над Морозовськом здійнявся стовп диму.
Голос за кадром стверджує, що буцімто влучили у цистерну. Наразі місцева влада ніяк не коментувала вибухи та пожежу Морозовську. У мережі також з'явилася світлина, на якій видно рашистський аеродром у Морозовську. Так над литовищем здіймається густий стовп чорного диму, однак інших деталей наразі немає. Відомо, що там було базування російських винищувачів, які регулярно обстрілювали територію України. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко припускає, що у районі аеродрому Морозовськ могли бути розташовані літаки Су-34. Він пояснив це тим, що там фронтова бомбардувальна зона. Літаки Су-34, які, ймовірно, були на аеродромі Морозовськ, частково виконували ще функції винищувачів. Рашисти використовували їх як головну фронтову авіацію, щоб завдавати удари по території України з використанням коригованих авіаційних бомб, наголосив військово-політичний оглядач. У Росії невелика кількість таких літаків, а за його словами, загалом їх близько 80 одиниць. Цитую. Морозовськ є основним із майданчиків вильоту для використання цих літаків. У середньому на цьому аеродромі одночасно може бути розміщено до 20 Су-34, сказав Олександр Коваленко. До Білгородської області також завітала чергова бабвовна. Так вночі місцеві пабліки повідомляли про пожежу у Щебєкіно. Як йшлося у повідомленні, горять гаражі комунальних служб міста Щебєкіно. Про 300-х інформація не надходила, рашистська влада події не коментувала. Зокрема, журналісти дізналися, що в Ростовській області внаслідок дронового удару по військовому аеродрому Мілерово є потужні прильоти. У мережі з'явилася інформація, що виникли пожежі біля злітно-посадкової смуги і стоянок літаків. Крім того, вибухи нібито чули не лише біля аеродрому, а й в районі нафтобази. Рашистська служба «Радіо Свобода» опублікувала супутникові знімки аеродрому, на яких зафіксовано наслідки атаки. На них видно пошкодження будівлі технічно-експлуатаційної частини та складу ПММ. Військовий експерт Олександр Мусієнко розповів, що російське литовище Мілерово припинило існування після Другої світової війни. Однак у січні 2014 року його відновили, саме перед окупацією Криму. Цитую. Дата дає розуміння, що він був відновленим для анексії Криму, для подальшої його окупації. Уже тоді Росія готувалася до війни з Україною. Це були завершальні фази, зазначив експерт. За його словами, там базувалися різні літаки «Міг-29», а згодом і «Су-35», а також «Су-30» окупантів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!